Так, видно, бачимо. Так, темою моєї презентації є особливості харчування вагітних у дійсні триместри вагітності. Ну, почнемо з першого триместру вагітності, який в нас триває з моменту запліднення до 13-го тижня. А також треба сказати ще й про планування вагітності. Тому на етапі планування вагітності, а також на першому та на другому тижні вагітності, необхідно виключити з раціону страви фастфуду, а також вживання морозива потрібно обмежити. У цей період дуже важливо вживати багато фоліївої кислоти, да, яка буде впливати на закладку нервової системи. Фоліву кислоту можна знайти у зернових продуктах, у стравах рослинного походження. Дуже багато фоліової кислоти буде у зеленому листовому салаті. Крім цього, фоліву кислоту також можна придбати в аптеці у вигляді таблеток та вживати. Також потрібно відмовитися від жирної та солодкої їжі, а віддавати перевагу фруктам яскраво-жовтого кольору, йогуртам, сиру та злакам. На третьому тижні вагітності організму жінки необхідний кальцій, тому що у цей момент будуть закладуватися органи опорно-рухового апарату, тому потрібно вживати молочні продукти, фруктові соки, зелені овочі, брокколі. Також особливу увагу треба приділити продуктам, які містять цинк та марганець. Це продукти такі, як м'ясо нежирних сортів, мигдаль, яйця, морква, горіхи, родзинки, шпинат та інше. На четвертому тижні вагітності необхідно обов'язково відмовитись від вживання кави. На п'ятому тижні вагітності, у випадку, якщо у жінки з'явився токсикоз, то можна спробувати замінити білкові продукти, да, там м'ясо та яйця на сою, бобові та горіхи. У цей період жінці потрібно вживати багато моркви, манго, абрикосів, молока та кисломолочних продуктів. Вибачте. Так, на шостому тижні вагітності потрібно продовжувати дотримуватися принципів правильного харчування і, не дивлячись на нудоту, обов'язково потрібно снідати. Для сніданку добре підійдуть злакові каші або йогурт, жменя родзинок, крекери. Також дуже важливо вживати багато рідини, не менше ніж 6-8 склянок води на добу. На сьомому тижні вагітності потрібно уникати продуктів, які можуть призвести до підвищеного газоутворення, а саме це такі продукти, як капуста, смажена картопля, чіпси. Да. Але загалом потрібно відмовитися від усього фастфуду. Якщо на восьмому тижні жінку продовжує турбувати токсикоз, то зранку можна випити чай з імбиром та з'їсти горіхи. На 9-10 тижні вагітності треба обмежувати цукор, макарони або рис білого кольору, замінити хлібом та макаронами з борошна грубого помелу. На 11-12 тижні жінці необхідно прислуховуватися до своїх відчуттів та смакових побажань. Якщо вагітна не любить сир, то не потрібно його їсти насильно, незважаючи на те, що він дуже корисний, та треба їсти те, що жінці хочеться. Ну і підведемо маленький підсумок першого триместру. Загальна калорійність у першому триместрі повинна сягати 2700 кілокалорій, коли у невагітних жінок калораж добовий сягає до 1700-1800 кілокалорій на добу. Щодо мікро- та макронутрієнтів, то у першому триместрі вагітності дуже важливим є надмірне надходження амінокислот тваринного походження, кальцію, білків, вітамінів групи В.
Рекомендовані продукти – це нежирне м'ясо, яйця, нежирні сири, печінка, бобові, хліб грубого помелу, морська капуста, свіжий сік, фрукти, овочі, зернові культури та морська риба. Продукти, які не рекомендовані до вживання – це продукти швидкого харчування, чіпси, консервовані продукти, газовані напої, кава та алкоголь. Другий триместр вагітності, він в нас триває від 13 до 28 тижня. З 13 до 16 тижня – це період, коли завершується етап розвитку та побудови скелета та тканин дитини. Тому і вже починається період активного зростання плода, тому раціон харчування повинен збільшитися на 300 кілокалорій. Для цього необхідно додати в звичайний раціон одне яблуко, тост чи склянку молока. Якщо у вагітної спостерігаються запори, то тоді краще пити їй кефір. На 16-24 тижні потрібно збільшити споживання продуктів, які містять вітамін А. Це морква, капуста, жовтий перець. Це пов'язано з тим, що в цей період у плода відбувається активний розвиток слуху, зору та інших почуттів. На 24-28 тижні у вагітної може спостерігатися таке явище, як печія, тому потрібно їсти часто, але маленькими порціями. Жирні та гострі страви загалом необхідно виключити та вечеряти краще за 3 години до сну. Підведемо підсумок другого триместру. Загальна калорійність повинна бути 2300-2800 кілокалорій. З цього білка має бути 80-110 грам, жирів 50-70 грам, вуглеводів до 450 грам. Щодо мікро- та макронутрієнтів, то тут дуже важливим є вживання кальцію, вітамінів А, С, Е, Д, йод, магній, фосфор, білки, жири, калій та залізо. Рекомендовані продукти – це хліб з висівками, молочні продукти, шпинат, печінка морської риби, нежирне м'ясо, каші зернових, овочі, фрукти та зелень. Продукти, які не рекомендовані – це консерви, здобні продукти, гриби, кава, алкогольні напої, фастфуд, копчені та гострі страви. Третій триместр вагітності в нас триває з 29-го тижня та до 40-42-го тижня, да, до пологів вже. На 29-34 тижні вагітності малюкові необхідний кальцій для розвитку зубів, кісток та жирні кислоти для розвитку мозку. Вагітній необхідно вживати достатню кількість горіхів, риби, червоного м'яса, насіння, кисломолочних продуктів. На 35-40 тижні вагітності організму вагітної необхідні складні вуглеводи, які будуть забезпечувати організм жінки енергією перед пологами. У цей період корисними будуть злаки, овочі та фрукти. Підведемо підсумок третього триместру. Загальна калорійність повинна бути 2400-2900 кілокалорій. Щодо мікро- та макронутрієнтів – це жири рослинного походження, вітаміни Е, Д, аскорбінова кислота, ретинол та кальцій. Рекомендовані продукти – це морська риба, фрукти та овочі, горіхи, овочеві супи, злакові каші, кисломолочні продукти. Нерекомендовані продукти – це солоні, смажені, гострі страви, алкогольні та газовані напої, міцна кава та жирні продукти. Також є така піраміда харчування вагітних. Ось з основи, да, з базу йде менш необхідні страви, да, продукти для харчування вагітних. На початку це є зернові, вони повинні сягати значний відсоток харчування вагітних. Далі це дуже важливим є вживання овочів та фруктів.
молочних та м'ясних продуктів, а тваринні жири та солодощі – це те, що необхідно вагітні вживати у меншій кількості під час вагітності. Також хотіла б розповісти про вагітність та вегетаріанство, тому що на сьогоднішній день довольно велика кількість жінок є вегетаріанками, та ось як їм бути в період вагітності. Вчені кажуть, що суворе вегетаріанство однозначно неприпустимо під час вагітності. Для вагітності підходять лише щадні види вегетаріанства. Виняток м'яса під час вагітності можливо лише у тому випадку, якщо його замінити іншими залізовмісними продуктами. Вегетаріанство дозволяється вагітній жінці тільки у тому випадку, якщо вона дотримується харчування, яке містить усі вітаміни та мікроелементи, які необхідні для нормального розвитку плода. Дуже добре, якщо при підборі правильного харчування для вагітної будуть враховуватися рекомендації лікаря, який спостерігає вагітність жінки. Також вагітній жінці, яка дотримується вегетаріанства, дуже важливо прислухатися до свого організму та відчувати, якого вітаміну йому не вистачає. Тому що головним завданням на даний момент для жінки є виношування здорової дитини, а вегетаріанство буде вважатися безпечною та корисною дієтою для матері та дитини, якщо лікар підбере для вагітної вітамінно-мінеральні комплекси та внесе всі необхідні корективи в меню. Тому вагітним жінкам, які є вегетаріанками, треба дуже прихильно слідкувати за надходженням усіх мікро-макроелементів, вітамінів для того, щоб її плод, її дитина нормально розвивався, всього було достатньо та не було ніяких там затримок у дитини. В мене все, дякую за увагу.